Вітаю! В етері інформаційний випуск новин «Теми дня». В студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові розповідати про головні події цього дня. Всі деталі – далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 821-ша доба широкомасштабної війни. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по Харківщині. Так, у ніч проти 24 травня окупанти обстріляли залізничну інфраструктуру області. Унаслідок обстрілу пошкоджено колії, будівлі, неробочі вантажні вагони та вагон електропоїзда. Поранень зазнали 6 залізничників. Водночас у компанії повідомили, що попри все, поїзди продовжують курсувати за графіком. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Меморіальну дошку відкрили ще одному буковинському герою – Олександру Лізіну, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Пам'ятну дошку встановили на будинку, де жив захисник. Про життя весь шлях героя – далі у випуску. З квітами та лампадками у руках дружина, батьки, друзі, сусіди та знайомі зібралися біля будинку, де колись проживав полеглий військовослужбовець Олександр Лізін, який віддав життя у боях з російськими окупантами за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Там йому встановили пам'ятну дошку. Сам Олександр працював у сфері IT та професійно займався спортом, розповідає мати героя. Працював айтішником в сфері бізнесу. Вчився гарно, закінчив технікум, закінчив університет. Був кандидатом у майстри спорту з пауерліфтингу. Був гарною людиною, дуже гарною. На захист України Олександр Лізін став у жовтні 2022 року. Одержав звання сержанта та служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 26 жовтня була відправка його. А перше його завдання, вони виїжджали, це вже він місяць був на навчанні в Житомирі, а потім, починаючи вже з січня місяця, він вже поїхав на перше своє завдання. Також він навіть там не відпочивав, він хлопців долучав до спорту. Вони, так, вони зробили з будинку, якого люди там полишили, вони зробили спортзал. І він також хлопців залучав до здорового способу життя, щоб також займали своїм здоров'ям, психічним здоров'ям. Тому що все рівно, навіть будучи там на нулі, потрібно мати здоровий дух. Утім, 10 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання його життя обірвалося. БТР наїхав на міни. Був зрив. Зривна волна забрала життя мого сина і ще 5 таких, як він. До слова, Олександр Лізін нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеню посмертно та медаллю «На славу Чернівців» також посмертно. Поховали героя на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Аліна Рябко, «Теми дня», ТВА. Боронили рідну землю від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з двома героями. Солдата Шишковського Максима, воїна військової частини А-30-29, в останню дорогу провели у селі Верхній Станівці. Солдату Прісняку Андрію, воїну військової частини 99-37, останню шану віддали в селі Рокитне. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Нарешті розпочалась реконструкція аварійних ділянок водогону Дністер-Чернівці. Наразі стартувала перша черга першої стадії проєкту муніципального водного господарства. Детальніше про реалізацію проєкту та чи будуть відключення води під час робіт – розповідаємо далі. Найскладніші ділянки водогону Дністер-Чернівці через аварії, на яких у Чернівцях були тривалі відключення води, нарешті почали реконструювати в межах першої черги першої стадії проєкту муніципального водного господарства. Загальна протяжність ділянок, які планують замінити, близько 6 кілометрів. Це мрія кожного чернівчана, щоб всі були з водою, не було перебоїв.
Звісно, це процес сам не швидкий, довготривалий. Ми вже це говорили, що це перший етап, який зараз заміна водогону триватиме 12 місяців. Ми сподіваємося, що форс-мажору не буде і все здадуть вчасно. Хід реалізації проєкту контролюватиме міжнародний консультант КОВІ, який також здійснюватиме і загальне управління проєктом. Підрядником виступила компанія ФЕКА з Туреччини, яка має великий досвід у реалізації інфраструктурних проєктів у різних країнах світу. Визначення підрядника було здійснено за результатами міжнародної закупівлі. Ми в якості консультанта і інженера були частиною цієї пропозиції. Ми маємо тверду віру, що підрядник має достатньо досвіду та знань, щоб реалізувати цей проект належним чином. Ми, як міжнародна компанія, маємо відповідальність перед клієнтом водоканалу, перед суспільством, щоб ці роботи були виконані належним чином. Хоч під час заміни водогону і можливі відключення водопостачання, втім ситуацію постараються тримати під контролем, аби їх мінімізувати. Зробити роботи, щоб відключень практично не було, щоб мешканці міста не відчули негативу і робота виконувалась в максимально стислий термін, без зупинки подачі води. У Чернівці водоканалі кажуть, під час роботи будуть враховувати також складну ситуацію в енергетиці. Сьогодні в нас друга частина буде зустрічі. Це так само ми будемо говорити про можливе рішення про щодо зменшення навантаження. У нас є три проекти на енергетичну систему, саме нашу локальну енергетичну систему. Це також зараз дуже актуально. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Фінансово-економічні, соціальні та правові аспекти розвитку регіонів обговорили на міжнародній науково-практичній конференції. Подробиці у наступному сюжеті. Конференція об'єднала провідних науковців, експертів, політиків та представників громадських організацій для обговорення викликів, актуальних проблем і перспектив розвитку регіонів у нинішніх реаліях. Василь Кефяк підкреслив важливість таких зустрічей для міста та регіону. Це така міжнародна конференція, яка, ми сподіваємось, призведе до того, що ми знайдемо саме ті резерви, які допоможуть нам сприяти розвитку регіону. Ми вважаємо, що науковці, влада і практика повинні знайти консенсус і спільними зусиллями якраз знайти ті резерви, які будуть сприяти розвитку регіону, а також надходженням до державного бюджету та місцевих бюджетів. Адже це буде сприяти вирішенню багатьох соціальних проблем, а також зміцненню обороноспособності нашої країни. Реалії вимагають нових підходів до вирішення фінансово-економічних, соціальних та правових викликів, з якими стикаються регіони, наголошує один з учасників конференції професор Юрій Королюк. Наша Україна повторила, скажімо, азіатське чудо і продемонструвала те, що ми здатні як нація відновити нашу економіку в дуже швидкий спосіб. І від нас, науковці, якраз вимагається, щоб ми опрацьовували ті методи, ті підходи, які дозволять нашому народу якнайшвидше відновитися. Обмін досвідом та знаннями на таких наукових форумах є ключовим елементом у подоланні сучасних викликів, адже такий формат спілкування сприяє обміну ідеями між фахівцями. Дуже важливо приймати правильні економічні рішення, фінансові рішення, бюджетні рішення, і, можливо, сьогоднішня конференція дасть якийсь перелік рекомендацій саме в цьому напрямку. Конференція відзначається високим рівнем організації та значущості обговорених тем, каже ще один учасник Петро Брижак. Симбіоз науки і практики, який сьогодні буде присутній на цій конференції, він народжує не тільки цікаві ідеї, він показує шляхи практичного втілення отих викликів, які сьогодні постали перед Україною. Сьогодні дуже важливо для, скажімо, подальшого розвитку України саме наукові напрацювання. Організатори наголошують, що завдяки спільним зусиллям висловлені на заході ідеї та пропозиції мають всі шанси бути втіленими в життя, сприяючи сталому та гармонійному розвитку регіонів. Також, користуючись нагодою, Василь Кефяк розповів, що науковці інституту, а також учасники конференції, придбали 4 дрони для наших захисників. Ми сьогодні заявляємо про те, що ми придбали 4 ось таких дрони, які ми відправимо
на передову. І це дякуючи нашим науковцям, дякуючи науково-викладацькому складу Чернівецького торговельно-економічного інституту. Це така наша спонсорська допомога. Діана Добинда, «Теми дня», ТВА. У Чернівецькій області вогнеборцями було ліквідовано 10 пожеж. Так, сьогодні, 24 травня, у селі Чагор виникло займання в житловому будинку. Площа склала 140 квадратних метрів. Внаслідок пожежі згоріли побутова техніка, домашні речі. Причина встановлюється. Цього ж дня у селі Коровія горіли житловий будинок та гараж. Від знищення вдалося врятувати будинок та розташовану поруч господарську будівлю. Внаслідок пожежі згоріли гараж та авто, яке було всередині. Полум'я пошкодило покрівлю і перекриття житлового будинку. Причина займання встановлюється. Решта пожеж минулої доби було ліквідовано у житловому секторі та на відкритій території у місті Чернівці, Чернівецькому, Вижницькому та Дністровському районах. До 3 років позбавлення волі засудили буковинця, який незаконно переправляв військовозобов'язаних через держкордон. За грошову винагороду він супроводжував чоловіків до кордону з Румунією. До незаконної оборудки залучив і спільників, які підшуковували клієнтів. Правоохоронці встановили, що наприкінці серпня минулого року вони пообіцяли двом чоловікам призовного віку за 5500 євро переправити їх за кордон. Під час спроби транспортувати військовозобов'язаного до лінії розмежування його викрили прикордонники. Свою вину чоловік визнав повністю. До набрання вироку законної сили він перебуватиме під вартою. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарних вихідних. На все добре!